Всем привет, вам из снова украинская Грокс. И мы будем дивитися мою перегулю снова. Контейнеровоз. Останній раз я вам показував підводна перегода. А тут контейнеровоз. Мій корабель. А це мій капітан. Власник винесив, це не Декалон. Винесив не Декалон, це такий космічний корабель. Його його лазер, як вирішує. Ставте подобайки. Підписуйтесь. Ну, поїхали. Це в нас контейнеровоз. У мене грає музика Бунгало. Зараз він десь за 20 секунд розгрузиться. Так, тут не так естично. Він реально прогрузався. Це у мене планшет. От все. Це контейнера. Не треба їх знищити. Оце так, мені треба їх відкрити. Відкриваю, так відкриваю я. Привіт. Знову диджей. Ми можемо подивитись, куди плив контейнеровоз. Ну да, от моє. Я спробую перемотати. Раз. Ставлю паузу. Все, ми приплили вже. Ось. Можу. Вот контейнера, екран. А це буде вельми? З вами був знову український герой. Всім до зустрічі.